Упродовж століть людство дивилося в небо і запитувало, звідки взявся Всесвіт, чи мав він початок, чи він існував завжди. Це питання не тільки наукове, воно глибоко філософське і навіть духовне. Від відповіді на нього залежить те, як ми бачимо світ і своє місце в ньому. Якщо Всесвіт має початок, можливо його створив хтось чи щось. Якщо ж він вічний, може він потребує Творця. У ХХ столітті ці питання набули особливої гостроти. Завдяки відкриттям у фізиці і астрономії люди змогли вперше науково міркувати про походження Всесвіту. Почали з'являтись теорії, які не просто описують об'єкти, як от зорі чи планети, а пояснювали всю картину космосу. Так народилася космологія, наука про Всесвіт як єдину систему. Однією з найвідоміших теорій став погляд на те, що Всесвіт виник із надщільної точки, так звана теорія Великого Вибуху. Вона говорить, що колись приблизно 14 мільярдів років тому стався потужний спалах, після якого Всесвіт почав розширюватися. З тієї події вийшли всі галактики, зорі, планети і ми з вами. Але далеко не всі вчені погодилися з цією ідеєю. Дехто вважав, що теорія Великого Вибуху має надто багато схожості з релігійним поняттям творіння світу. Адже якщо Всесвіт має початок, логічно спитати, а хто його розпочав? Ідея початку – це не просто фізична модель. Вона тягне за собою глибокі метафізичні питання про сенс, про ціль, про Творця. Деякі вчені прагнули уникнути таких питань у науці. Саме тому з'явилась альтернативна космологічна модель, відома як модель стаціонарного Всесвіту. Найвідомішим її представником став Фред Хойл, британський астрофізик. Разом із Германом Бонді і Томасом Голдом вони у 1948 році представили ідею, як базувалась на принципі сталість у часу. Хоча Всесвіт розширюється, його загальний вигляд і властивості залишаються однаковими завжди. Тобто Всесвіт вічний, незмінний, у великому масштабі немає початку. Ця модель припускала, що нова матерія постійно створюється у вакуумі, і тому зберігається середня густина матерії у Всесвіті. Коли галактики віддаляються одна від одної через розширення простору, на їхньому місці виростають нові, завдяки появі нової матерії. Таким чином, загальний вигляд Всесвіту залишається сталим у часі. Для багатьох така модель стала науковою альтернативою релігійному опису творіння. Якщо немає початку, то можливо немає потреби у Творці. Якщо Всесвіт завжди існував, значить він може бути самодостатнім, і Бог тут не обов'язковий. Саме в цьому полягає глибока філософська вага моделі Гойла. Але чи справді так? Чи можна сказати, що модель стаціонарного Всесвіту виключає Бога? Чи можливо навіть у вічному космосі можна побачити руку Творця? Тільки інакше. Адже Бог не обов'язково лише той, хто запускає Всесвіт, мов механік. Бог може бути джерелом буття завжди, навіть у вічному світі. Ці питання ми розглянемо детально в цьому відео. Ми пройдемо шлях від витоків моделі Хойла через її наукову суть до філософських і теологічних наслідків і завершимо роздумами, що ця модель каже нам сьогодні про Всесвіт, про Бога і про людину. Ми постараємось собі пояснити все простими словами, без складних формул, але з глибоким змістом. Бо це не просто розмова про астрономію, це розмова про сенс життя, про віру, про те, чи є місце Богові у науковому світогляді, особливо у тому, який пропонував Фред Хойл. Далі ми заглибимось в історичне підґрунтя, як саме народилася стаціонарна модель, хто її підтримував і які були її наукові передумови. Щоб зрозуміти, чому Фред Хойл і його колеги створили стаціонарну модель Всесвіту, варто зануритись у контекст того часу. Адже наукові ідеї не виникають з повітря, вони з'являються у відповідь на проблеми, виклики і обмеження попередніх теорій. Початок ХХ століття був часом революцій у фізиці. У 1915 році Альберт Ейнштейн представив загальну теорію відносності, фундаментальну модель гравітації, яка змінила уявлення про простір, час і матерію.
Теорія дозволяла описати Всесвіт як єдину динамічну систему. До цього космос уявляли переважно як щось статичне і вічне. Але рівняння Ейнштейна передбачали, що Всесвіт або розширюється, або стискається, і він не може бути повністю незмінним. Проте сам Ейнштейн не повірив у це. Він вважав, що Всесвіт має бути стабільним, тому ввів до своїх рівнянь спеціальну космологічну константу, щоб штучно збалансувати гравітаційні сили і зберегти статику. Пізніше він назвав це своєю найбільшою помилкою. У 1920-х роках ситуація почала змінюватися. Астроном Едвін Габбл виявив, що далекі галактики віддаляються від нас, і чим далі вони знаходяться, тим швидше. Це явище отримало назву розширення Всесвіту. Вперше воно підтвердило ідею, що Всесвіт не статичний, а динамічний, тобто з часом змінюється. На основі цього бельгійський священник і фізик Жорж Лемет висунув ідею, що у дуже далекому минулому весь Всесвіт був зосереджений у маленькій начинній точці, яку він назвав первісним атомом. Вибух цього атома дав початок розширенню, формуванню і, зрештою, формуванню всього, що ми знаємо. Так зродилася ідея Великого Вибуху. На той момент ця гіпотеза не була загальновизнаною, вона викликала суперечки серед учених. Деякі вважали її занадто містичною, бо вона натякала на початок у часі, а отже й на можливу роль надприродньої сили. Адже що було до Великого Вибуху? Як із нічого виникало все? Чи не підтверджує це біблійну ідею, що на початку Бог створив небо і землю? Ці запитання тривожили не лише богословів, а й учених. Адже теорія, яка потребує надприродного пояснення, не влаштовувала багатьох дослідників. Вони прагнули зберегти науковий погляд на світ, без потреби в метафізичних сутностях. Серед них були Фред Хойл, Томас Голд і Герман Бонді. У 1948 році вони запропонували стаціонарну модель. Це була смілива спроба поєднати нові астрономічні відкриття з ідеєю вічного незмінного Всесвіту. Вони погоджувалися, що Всесвіт розширюється. Це доводив Габбл. Але стверджували, попри розширення, загальні властивості Всесвіту залишаються незмінними. У їхній моделі розширення компенсується створенням нової матерії з нічого. Тобто, коли галактики розходяться, між ними з'являється нова матерія, з якої формуються нові галактики. Таким чином, щільність Всесвіту не зменшується, і його вигляд у великому масштабі залишається сталим. Це і є принцип сталості. У цьому підході Всесвіт не має початку і не має кінця. Він вічний, самопідтримуваний, ідеально збалансований. Саме така модель подобалась багатьом ученим, вона не вимагала звертання до надприродного творіння, не мала особливого моменту і відповідала їхньому уявленню про ідеальну симетрію і логіку природи. Стаціонарна модель також гармонювала з давньою філософською традицією, яка вважала космос вічним. Ідеї про вічність Всесвіту ми знаходимо ще у Арістотеля, а також у стоїків, навіть у деяких східних філософіях, наприклад в індуїзмі. Всесвіт розглядається як циклічний або нескінченний. Таким чином, модель Хойла вписувалася у багатовікову інтуїцію. Світ не має початку, він завжди сущий. Це означало, не потрібно шукати причини появи Всесвіту, бо її просто не існує. Не було моменту творення, усе завжди було. Така картина була привабливою для тих, хто прагнув уникнути ідеї Бога як Творця в традиційному сенсі. Стаціонарна модель не заперечувала існування Бога прямо, але й не потребувала його участі. Вона дозволяла науці залишитися в межах матеріального пояснення світу. Проте одразу ж виникли запитання, чи можливо, щоб матерія справді виникала з нічого? Який механізм цього творення? Чи є він фізично обґрунтованим, чи просто гіпотетичним прийомом, що рятує концепцію? Ці питання залишились відкритими, але модель Хойла стала серйозною альтернативою Великому Вибуху всередині ХХ століття. Вона викликала багато дискусій, досліджень і суперечок, особливо в контексті релігії та філософії. Чи ця модель вбиває ідею Бога як Творця, чи навпаки відкриває інший шлях до розуміння його ролі? Про це ми поговоримо в наступних
частинах. Спершу розглянемо саму суть стаціонарної моделі більш детально, її наукові принципи, як саме вона працює і чому Фред Хойл був її головним захисником. Щоб по-справжньому зрозуміти стаціонарну модель Всесвіту, яку запропонував Фред Хойл, потрібно уважно розглянути її ключові принципи. Ця модель стала альтернативою популярній сьогодні теорії Великого Вибуху. Її суть у прагненні зберегти вічність і сталість Всесвіту навіть в умовах його спостереженого розширення. На перший погляд, ідея виглядає суперечливо. Як може Всесвіт бути незмінним, якщо він розширюється? Але Хойл та його колеги Герман Бонді і Томас Голд запропонували оригінальний і сміливий спосіб розв'язання цієї загадки. Отже, які ж основні ідеї лежать у центрі стаціонарної моделі? Принцип сталості, тобто Cosmological Principle of Steady State. Це головне гасло моделі. Всесвіт у великому масштабі виглядає однаково завжди і всюди. Інакше кажучи, середня картина Всесвіту не змінюється в часі. Хоча окремі галактики рухаються, виникають або зникають, сам космос як система залишається сталим. Таке припущення називається принципом сталості. У чому його значення? Якщо цей принцип правильний, то не існує привілейованих моментів у часі, не існує початку або кінця Всесвіту, і те, що фізичні закони працюють однаково в минулому, теперішньому і майбутньому. Таким чином модель стає дуже симетричною і, на думку її авторів, елегантною. Стаціонарна модель приймає і підтверджує спостереження, що Всесвіт розширюється. Відкриття Габбла, що галактики віддаляються одна від одної, не заперечується. Навпаки, це визнається фактом. Але в моделі Гойла це розширення не веде до розрідження матерії. Як це можливо? Саме тут в гру вступає третій принцип – постійне створення матерії. Це найцікавіша і водночас найсуперечливіша частина моделі. Щоб зберегти сталість густини матерії у Всесвіті, Хойл припустив, що в порожньому просторі постійно виникає нова матерія. Тобто, коли галактики розходяться і між ними виникає вільний простір, там з'являється нова частинка – атом водню, з якого згодом можуть формуватися зорі, галактики і планети. Це створення відбувається дуже повільно, приблизно одна частинка водню на кубічний кілометр за мільярд років. Але навіть цього достатньо, щоб у масштабах усього Всесвіту підтримувати постійну густину. Стаціонарна модель прямо заперечує існування будь-якого моменту творіння Всесвіту. У цій моделі не було початкової точки, не було так званого вибуху і не було особливого моменту в минулому, з якого все почалося. Із цього випливає філософська теза – Всесвіт не потребує зовнішньої причини, бо існує завжди. Його не створювали, він просто є і завжди був. Це положення напряму зачіпає релігійне мислення, бо в багатьох теологіях Бог постає як той, хто створив Всесвіт. Якщо ж Всесвіт вічний, чи потрібен тоді Бог? Хоч ми і уникаємо складних формул в цьому відео, варто згадати, що модель Гойла базується на адаптації рівнянь загальної теорії відносності. У неї вводиться спеціальний член творення – Creation Field, який додається до стандартних рівнянь, щоб описати появу нової матерії. Цей підхід викликає певні математичні труднощі, але він формально узгоджується з логікою розширення простору. Хойл вважав, що фізика повинна дозволяти не тільки збереження енергії, а й її створення, принаймні в контексті космології. Для нього не було нічого неможливого в тому, щоб матерія виникала з нічого, якщо це дозволяє побудувати елегантну і стабільну модель. Чому ця модель здавалася привабливою? У середині ХХ століття стаціонарна модель мала кілька переваг. Перша перевага – вона пояснювала розширення Всесвіту без початку в часі. Друга – вона відповідала філософській інтуїції про вічність світу. Третя – вона дозволяла обійти питання про створення, яке мало релігійний підтекст. І четверте – вона виглядала простою і логічною в масштабі усього космосу. Хойл навіть іронізував з теорії Великого Вибуху, вважаючи її наївною. Саме він і придумав термін «Big Bang» у саркастичному тоні, хоча пізніше ця назва і прижилась. Найбільше запитання, яке виникало до цієї моделі, звучить так.
А звідки береться нова матерія? Який фізичний механізм дозволяє речовині виникати з порожнечі? Чи не є це просто філософським трюком? Фізика Хойла не давала повної відповіді. Він припускав, що існує певне поле, яке створює частинки. Але яке саме поле? Як воно працює? Чому воно діє саме так? Це все залишалося гіпотетичним. На відміну від теорії Великого Вибуху, стаціонарна модель не мала конкретних експериментальних підтверджень на рівні мікрофізики. Тому критики вважали цю модель надто філософською. Проте на деякий час вона стала серйозною альтернативою. Фред Хойл, один із найяскравіших і найсуперечливіших науковців ХХ століття, був не просто автором альтернативної космологічної моделі. Він також став запеклим критиком найвідомішої сьогодні теорії про походження Всесвіту – теорії Великого Вибуху. У той час, коли дедалі більше астрономів визнавали її правдоподібно, Хойл боровся з нею рішуче і послідовно. Що ж змусило його так рішуче виступати проти цієї теорії? Щоб зрозуміти це, спершу коротко нагадаємо суть Великого Вибуху. Відповідно до цієї теорії, приблизно 14 мільярда років тому, весь Всесвіт перебував у стані надзвичайної щільності та температури. Потім відбулася потужна подія, Великий Вибух, після якого простір почав стрімко розширюватися, матерія охолоджуватись і з часом утворились галактики, зорі, планети. Це, на думку сучасної науки, було початком усього – простору, часу, матерії і енергії. Фред Хойл не лише не погоджувався з цією ідеєю, він вважав її фізично неправдоподібною, філософськи сумнівною і навіть інтелектуально небезпечною. Його критика мала декілька вимірів – науковий, логічний і світоглядний. Розглянемо кожен з них детально. Для Хойла найгострішим каменем спотикання було саме поняття початку. Ідея про те, що Всесвіт мав момент творення, навіть у фізичному сенсі, здавалася йому неприйнятною. Він вважав, що фізика повинна пояснювати світ без звернення до особливих моментів, а тим більше до моменту, коли виникає все. З точки зору логіки, початок – це завжди межа, край, з якого нічого не можна вивести, бо до того нічого не було. І це для науковця є викликом. Як пояснити момент, коли виникає сам час? Коли з абсолютного ніщо раптом з'являється щось? Це, на думку Хойла, більше схоже на міф чи казку, а не на серйозну фізику. Тому він прагнув моделі, яка обходить цю проблему. Стаціонарний всесвіт не має початку, і тому не потребує пояснення, походження часу, простору чи матерії. Його буття є постійним і в цьому його сила. Хойл також звертав увагу на те, що для того, щоб після Великого Вибуху виник такий світ, як наш, потрібно було надзвичайно точне налаштування фізичних параметрів. Температура, щільність, швидкість розширення, сила гравітації – усе мусило бути вкрай точно скоординоване. Він запитував, як могло статися, що все склалося саме так? Чому після такого вибуху не вийшов хаос або пустота, а стійкий, життєздатний всесвіт із хімічними елементами, галактиками, законами фізики? Це підвело його до формування того, що згодом назвуть принципом антропності, тобто ідеї, що всесвіт налаштований так, щоб у ньому могло існувати життя. І хоча сам Хойл не був релігійним у класичному розумінні, він припускав, що таке налаштування не могло бути випадковим. Але все ж він не хотів погоджуватися із думкою про надприроднього творця. Теорія Великого Вибуху, як йому здавалось, занадто наближує науку до теології, і це його дратувало. Ще одним науковим аргументом Хойла проти Великого Вибуху була складність пояснення утворення хімічних елементів. Згідно з цією теорією, на перших етапах розширення виникли лише найпростіші атоми – водень і гелій. Але що з важчими елементами – вуглецем, киснем, залізом? Хойл сам зробив великий внесок у відповідь на це питання. Разом із колегами він дослідив, як саме важкі елементи формуються всередині зірок під час ядерного синтезу. Його робота пояснила багато чого, але в той самий час він вказував на обмеження теорії Великого Вибуху в цьому питанні. Вона не дає чіткої картини виникнення всіх елементів, лише найперших.
На думку Хойла, стаціонарна модель, яка допускає постійне творення матерії та зоряних поколінь, краще пояснює поступове накопичення важких елементів у космосі. Цікавий факт, що термін «Великий вибух» Big Bang вигадав саме Хойл і зробив це іронічно. У радіоінтерв'ю 1949 року він зневажливо назвав теорію про початок Всесвіту Big Bang ідея, тобто ця велика бабах-ідея. Іронія полягала в тому, що саме ця ідея вибуху здавалася йому карикатурою. Хіба може такий складний світ виникнути з якогось хаотичного спалаху? Проте цей вираз прижився. Парадоксально, але саме завдяки Хойлу теорія Великого вибуху отримала свою популярну назву, хоча він мав на меті висміяти її. Хойл також остерігався, що прийняття теорії Великого вибуху відкриває двері для релігійної інтерпретації науки. Якщо визнати, що Всесвіт має початок, то природно виникає питання про Творця. Це, на думку Хойла, змішує науку з теологією і порушує межу між раціональним і вірою. Він вважав, що наука повинна бути самодостатньою, раціональною і безсуб'єктною. А ідея початку – це вже філософія, релігія, метафізика. Він хотів зберегти чисту науку і тому боровся з усім, що могло натякати на містику. На той момент аргументи Хойла мали вагу, але з часом наука почала накопичувати все більше доказів на користь Великого вибуху. Мікрохвильове фонове випромінювання, розподіл галактик, чисельне моделювання еволюції Всесвіту. Теорія, яку Хойл вважав сумнівною, стала стандартною моделлю космології. Проте його критика не була марною. Вона змусила вчених краще обґрунтовувати свої ідеї, уточнювати параметри, пояснювати походження хімічних елементів. І головне, вона показала, що навіть у науці є місце для філософських роздумів. Одне з найглибших питань, яке постає у світлі стаціонарної моделі Фреда Хойла, звучить так: чи є місце Богові у вічному, незмінному Всесвіті, який не має початку і не потребує творення? На перший погляд здається, що відповідь очевидна. Якщо Всесвіт існує завжди і сам по собі здатний підтримувати свою структуру, тоді ідея Бога як Творця стає зайвою. Але все не так просто. У класичному християнському богослові Бог часто мислиться як першопричина – той, хто виводить світ із небуття в буття. Ця думка бере початок ще в працях Арістотеля і розвивається в філософії Томи Аквінського. Світ не може бути причиною самого себе, а тому мусить мати перше джерело. Теорія Великого вибуху з її початком у часі мимоволі підводить до цієї картини. Якщо Всесвіт мав момент виникнення, значить логічно припустити, що його щось або хтось запустив. Тут Бог природно вписується як причина появи Всесвіту. Але у стаціонарній моделі все інакше. Там немає моменту початку. Всесвіт завжди був і завжди буде. Це вічне існування здається таким, що не потребує першої причини. Тобто в цій картині Бог як творець у часі стає зайвим. І саме це приваблювало частину наукової спільноти, яка бажала звільнити фізику від метафізики. Та чи справді все так просто? Релігійна традиція, особливо в християнстві, має глибше розуміння Бога. Він не лише той, хто створив, але той, хто підтримує. Бог – це не просто точка у минулому, а постійна присутність у кожному моменті буття. Старозавітна книга Йова говорить: якби він відняв у себе духа свого, то всяка плоть негайно загинула б. В Новому Завіті апостол Павло пише, що в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Тобто Бог – це не тільки запуск, а постійне джерело існування світу. З цього погляду навіть вічний Всесвіт не є самодостатнім. Його вічність не означає автономність. Навпаки, ця вічність може бути постійно підтримуваною силою, яку ми називаємо Богом. Але електричне світло не горить саме собою, а завдяки джерелу струму. Так і Всесвіт може існувати вічно лише тому, що Бог тримає його в бутті. Це бачення узгоджується з ідеями таких мислителів, як Августин, Григорій Низький, Діонізій Ареопагіт, а в сучасності Карл Раннер, Поль
Тіліг та інші. Навіть якщо Всесвіт вічний, він підпорядковується законам гравітації, термодинаміки, квантовим законам. Але звідки взялись ці закони? Чому Всесвіт розумний, передбачуваний, впорядкований? Це питання викликає здивування навіть у нерелігійних учених. Наприклад, Альберт Ейнштейн говорив, що найбільше вражаюче у Всесвіті – це те, що його можна зрозуміти. Математика, фізика, логіка – все це працює не випадково, а ніби закладено в саму структуру буття. З погляду віри ці закони – відображення розуму Творця. Бог – це не просто вища сила, а логос – розумна основа всього. І навіть якщо Всесвіт існує завжди, він все одно носить на собі відбиток розумної першооснови. Ще одне глибоке питання – це час і вічність. У стаціонарній моделі Всесвіт вічний, але що таке вічність? Це нескінченний час чи щось інше? Філософи християнства, зокрема Боецій і Августин, говорили, що Бог не у часі, а понад ним. Для Бога немає до і після. Усе буття існує перед ним одночасно. Він бачить і підтримує Всесвіт ззовні часу. У такому випадку байдуже, коли почався світ або чи почався взагалі. Бог все одно лишається Творцем, бо буття світу залежить від нього не лише на початку, а в кожен момент. Тому навіть у моделі, де немає початку, можна вписати Бога. Тільки його роль не запустити, а тримати, надихати, осмислювати. Цікаво, що в межах стаціонарної моделі можна побачити і інші варіанти інтерпретації Бога, наприклад, пантеїзм, коли Всесвіт ототожнюється з Богом. Світ і є Бог. У такому разі вічний Всесвіт – це і є вічний Бог, а окрема особистість Творця не передбачається. Деїзм. Бог створив світ, але більше не втручається. Це також могла б узгоджуватися з моделлю Хойла, якщо уявити, що Бог налаштував Всесвіт на вічне існування і відійшов. Класичний теїзм. Бог як вічно присутній, активний творець, який підтримує все в бутті. Це найглибша версія, яка дозволяє побачити Бога навіть у вічному світі. Фред Хойл не був релігійним у класичному розумінні, але й не був запеклим атеїстом. Він вважав, що Всесвіт містить загадкову логіку, яку важко пояснити випадковістю. Зокрема, у пізніших роботах він писав, що йому важко повірити, що вся складність життя і космосу – це результат сліпого процесу. У цьому сенсі він зближався з ідеєю про розумний задум, хоча не ідентифікував його як з Богом у Біблії. Тобто навіть сам Хойл критикував релігійні ідеї, інтуїтивно відчував, що за Всесвітом може стояти розум, сенс і намір. Фред Хойл був не лише фізиком-теоретиком, який запропонував модель стаціонарного Всесвіту. Він був мислителем, що намагався осмислити природу реальності в цілому. Для нього фізика не була сухою математикою, вона була ключем до розуміння того, ким ми є, як з'явились і чи має все це сенс. Фред Хойл народився у 1915 році в Англії. Він жив у складну епоху. 2 світові війни, розквіт і криза колоніалізму, змагання світоглядів між наукою, релігією і політикою. З дитинства захоплювався астрономією, фізикою і логікою. Його освіта, здобута в Кембриджі, сформувала в ньому дух незалежного мислення. Він не боявся йти проти течії, і це видно у всьому, що він робив. Попри поширену думку, що Хойл був атеїстом, це не зовсім так. Він не був релігійною людиною в класичному сенсі. Не ходив до церкви, не сповідував жодної конфесії, не дотримувався християнських догматів, але він не заперечував існування вищого розуму. Навпаки, у своїх пізніших працях він висловлював думку, що світ надто складний і виточений, щоб бути результатом випадковості. Особливо його вразила одна деталь із нуклеосинтезу. Щоб в зірках міг утворювати вуглець основа життя, необхідне дуже точне співпадіння ядерних резонансів. Це так зване тонке налаштування. Якщо б фізичні параметри були хоч трошки іншими, життя було б неможливе. Саме Хойл назвав це неймовірним співпадінням, яке змусило його переглянути своє ставлення до випадковості в природі.
У 1982 році він написав знамениту фразу «Розумний інтелект втрутився в закони фізики, хімії і біології. Для мене це вже не є питанням віри, а питанням здорового глузду». Хойл не надав цьому інтелекту конкретного імені, але для багатьох читачів це прозвучало як визнання Бога, хоча і не в традиційному образі. Хойл чітко протиставляв свою модель стаціонарного всесвіту традиційній ідеї творіння. Для нього ідея про початок світу була філософськи слабкою. Він вважав, що вічний всесвіт – це більш гармонійна і красива модель. У зв'язку з цим він іноді критикував релігійне уявлення про Бога як слюсаря, що запустив механізм. Йому здавалося, що така картина надто проста, навіть примітивна. Він прагнув вищого розуміння Бога не як події у минулому, а як принципу організації і сенсу. Однак це не означає, що він був вороже налаштований до релігії. Швидше він вважав, що релігія повинна еволюціонувати, відійти від буквального прочитання текстів і перейти до глибшого філософського осмислення світу. Хойл – приклад вченого, який не боявся кидати виклик мейнстриму. Його стаціонарна модель з часом втратила наукову підтримку. Відкриття космічного мікрохвильового фону, що стало доказом Великого вибуху, поставило під сумнів його теорію. Але Хойл не здався. Він продовжував розвивати свої ідеї, навіть якщо залишився в меншості. Його життєвий підхід, незалежність, критичне мислення, готовність до філософських узагальнень зробили його фігурою значно більшою, ніж просто науковець. Він був тим, кого сьогодні назвали б вченим філософом, мислителем із широким горизонтом бачення. Фред Хойл помер у 2001 році. Його стаціонарна модель більше не використовується в сучасній космології, хоча окремо її ідеї, наприклад, питання про тонке налаштування, залишаються важливими. Його внесок у науку, особливо астрономію і астрофізику, залишається колосальним, а його сміливість мислити нестандартно надихає нові покоління дослідників. Для віруючих людей постать Хойла цікава тим, що вона показує, навіть серед учених, далеких від традиційної релігії, може виникати відчуття таємності, сенсу і пошани перед структурою світу, і що ідея Бога не завжди йде через догму, вона може народитися із самої логіки буття. Стаціонарна модель Всесвіту, яку запропонував Фред Хойл, кинула виклик не лише фізикам, а й богословам, адже вона суперечила самому поняттю творіння, ключовому для більшості релігій. Проте реакція на неї була далеко неоднозначною. Деякі релігійні мислителі категорично її відкидали, інші намагалися переосмислити, ще інші вбачали у ній простір для нових роздумів про Бога. У християнській традиції ключова ідея – це Бог-творець, який на початку створив небо і землю. Цей акт творіння є основою всього світогляду, тому модель, яка заперечує будь-який початок, сприймається деякими християнами, теологами як загроза. Особливо це стосується консервативних напрямків, євангельських протестантів або фундаменталістських кіл. Для них вічний всесвіт Хойла був формою наукового атеїзму. Вони наголошували, що все, що має існування, повинно мати причину, і що тільки Бог може бути вічним. Вони вважали, що Хойл намагається витіснити Бога із космосу, змінюючи його самовідтворювальним всесвітом. Однак інші християнські мислителі поставились до моделі Хойла більш стримано. Наприклад, Карл Раннер, католицький теолог ХХ століття, вважав, що питання початку може бути символічним, а не буквальним. Його підхід допускав, що Всесвіт міг існувати завжди, але все одно бути залежним від Бога як джерела буття. У цьому сенсі навіть у вічному Всесвіті Бог залишається незмінним. Подібну думку висловив Теяр де Шарден, єзуїт і палеонтолог, який бачив еволюцію Всесвіту як рух до Бога. Для нього не мала значення форма космічної моделі, великий вибух чи стаціонарна картина. Важливо, що весь процес має спрямування, і те спрямування вказує на джерело сенсу, тобто на Бога. Таким чином, реакція християн була неоднорідною. Одні бачили в моделі Хойла загрозу, інші – можливість для глибшого богословського мислення Бога як вічного джерела буття.
Юдаїзм історично демонструє гнучкий підхід до інтерпретації текстів, особливо у філософській традиції. Мислителі, такі як Маймонід, вже в середньовіччі вказували, що опис творення в бутті не слід сприймати буквально. Він бачив в 7 днях творіння не календарний тиждень, а філософську структуру. Серед сучасних юдейських теологів також були ті, хто ставився до стаціонарної моделі Хойла без ворожнечі. Наприклад, рабин Артур Грін у своїх працях говорив, що навіть вічний світ може бути творінням Бога, якщо ми розуміємо творіння не як одну подію в минулому, а як безперервне оновлення буття. Також деякі кабалістичні традиції, особливо в хасидизмі, говорять про постійне створення світу, яке відбувається щомиті. Бог не просто створив і відійшов, а виводить світ із небуття в буття безперервно. Такий погляд добре узгоджується з уявленням про вічний, але залежний від Бога Всесвіт. Отже, юдаїзм загалом продемонстрував більшу відкритість до моделі Хойла, ніж частина християнських шкіл. У класичній ісламській теології переважає уявлення про створення світу Богом у часі. Коран говорить: «Він той, хто створив небо і землю за 6 днів». Більшість сунітських шкіл тлумачать це як реальний початок у часі. Проте ісламська філософія також має глибоку традицію, яка дозволяє інше бачення. Відомий філософ Ібн Рушд вважав, що Всесвіт вічний, але вічно залежний від Бога. Тобто Бог не створює світ у часі, а є вічним творцем вічного світу. Цю точку зору також підтримував Ібн Сіна, інший видатний ісламський мислитель. Таким чином, деякі течії в ісламській філософії узгоджувалися з ідеєю вічного Всесвіту, навіть до появи моделі Хойла. Хоча це і викликало суперечки з ортодоксальною теологією. У сучасному ісламському богослові також є розмаїття. Одні автори вважають, що стаціонарна модель суперечить Корану, інші ж, що вона дозволяє глибше зрозуміти постійність Бога як джерела буття. Східні релігії, зокрема індуїзм і буддизм, історично не робили акценту на початку світу. У них час часто сприймається як циклічний, а Всесвіт як вічно повторювана структура. В індуїзмі існує уявлення про юги, великі космічні епохи, які повторюються знову і знову. Всесвіт то виникає, то зникає, і цей процес нескінченний. У такій картині не потрібно моменту абсолютного творення. Буддизм, особливо в його філософських формах, взагалі уникає тверджень про початку. Він зосереджується на трансформації свідомості і подоланні страждань, а не походження світу. Таким чином, для східних традицій вічний Всесвіт не є проблемою. Він навіть краще відповідає їхнім уявленням, ніж модель Великого Вибуху. Отже, модель стаціонарного Всесвіту Хойла отримала різні відгуки в релігійному світі. У християнстві – від заперечення до адаптації, у юдаїзмі – загалом толерантне ставлення, в ісламі – різні точки зору, у східних філософіях – майже природна відповідність. Це показує, що ідея вічного Всесвіту не обов'язково заперечує Бога. Вона може кидати виклик буквальному тлумаченню священних текстів, але відкриває двері для глибших філософських роздумів про природу Творця, його вічну присутність і взаємозв'язок із світом. Стаціонарна модель Всесвіту, розроблена Фредом Хойлом та його колегами всередині ХХ століття, тривалий час здавалася серйозною альтернативою теорії Великого Вибуху. Вона мала філософську привабливість, логічну простоту і навіть певну естетичну гармонію. Всесвіт вічний, стабільний і не має моменту створення. Але наука – це не лише логіка чи філософія. Це перш за все експеримент і спостереження. І саме в цій частині стаціонарна модель поступово втратила свої позиції. У 1965 році два американські радіоінженери Арно Пензіас і Роберт Вільсон працювали з великою антеною, намагаючись усунути фонові шуми. Але що б вони не робили, шум залишався. Незалежно від того, куди спрямували антенну, слабкий сигнал із температури близько 2,7 Кельвіна надходив з усього неба. Це відкриття стало науковою сенсацією. З'ясувалося, що цей шум – це космічне мікрохвильове фонове випромінювання, тобто слабкий слід раннього гарячого Всесвіту. Це саме те, що передбачала теорія Великого Вибуху.
адже після початкового спалаху температура космосу мала знизитися, і Всесвіт мав зберегти цей тепловий відбиток. Для стаціонарної моделі цей факт був руйнівним. Вона не передбачала жодного такого фону, бо не визнавала початку. Наявність однорідного мікрохвильового випромінювання, яке заповнює весь космос, стало головним доказом на користь Великого Вибуху і фактично смертельним ударом по моделі Хойла. Ще один удар по стаціонарній моделі завдали спостереження далеких галактик. З розвитком телескопів астрономи почали заглядати в минуле, адже світло від далеких об'єктів доходить до нас із затримкою в мільярди років. Завдяки цьому ми можемо побачити, якими були галактики у ранньому Всесвіті. І що ж виявилось? У минулому галактики були менші, менше структуровані і більш активні у творенні зірок. Це означає, що Всесвіт еволюціонує, змінюється з часом. Це суперечить стаціонарному підходу, де Всесвіт у великому масштабі має бути однаковим у усі епохи. Якщо ми побачимо різницю між далекими і ближніми галактиками, це означає, що з часом структура Всесвіту змінюється, а отже принцип сталості не працює. Крім того, дослідження хімічного складу далеких об'єктів також свідчать про еволюцію. У ранньому Всесвіті майже не було важких елементів, лише водень і гелій. Вони з'явились пізніше, в результаті зоряної діяльності. Це також підтверджує ідею розвитку, а не стагнації. У 1950-х і 60-х роках астрономи активно вивчали радіовипромінювання, зокрема радіогалактики і квазари, і виявили дивну закономірність. Чим далі об'єкт, тим більше таких джерел у певному об'ємі простору. Це означає, що в минулому таких об'єктів було більше, ніж зараз. Це знову свідчить про історичну зміну, тобто про еволюцію. Якщо ж Всесвіт стаціонарний і незмінний, то розподіл радіооб'єктів має бути однаковим на всіх масштабах і у всі епохи. Але це не так. Цей аргумент хоч і менш відомий, ніж відкриття реліктового фону, проте додатково підважав авторитет стаціонарної моделі. Навіть без нових спостережень модель Хойла мала серйозну внутрішню проблему. Вона вимагала постійного виникання нової матерії. Цей процес не був підтверджений жодним спостереженням. Жоден дослід не показав, що в порожнечі самі собою виникають атоми водню. Ба більше, це суперечить закону збереження маси і енергії, одному з фундаментальних принципів фізики. Хойл спробував математично вписати це в рівняння, увівши так зване поле творення, але це було скоріше гіпотетичне припущення, ніж експериментально підтверджений факт. У науковому світі такі концепції називають ad-hoc, тобто для зручності, без справжнього обґрунтування, і це значно знижує авторитет моделі. Попри всі ці слабкості, стаціонарна модель мала і свої сильні сторони. У перші роки після появи вона сприймалася як елегантна альтернатива. Вона пояснювала розширення Всесвіту, не потребувала початку, а отже не зачіпала складні питання метафізики. Вписувалась у давні філософські уявлення про вічний космос, відповідала принципу сталості, який був дуже привабливий концептуально. Багатьох вчених приваблювала сувора симетрія і стійкість цієї моделі. Вона виглядала більш естетичною у філософському сенсі. Жодного вибуху, жодної катастрофи, лише спокійна і вічна еволюція. Деякі філософи, як наприклад Карл Поппер, навіть вважали, що стаціонарна модель є більш фальсифікованою, тобто науково перевірною, ніж модель Великого Вибуху, бо вона робила чіткі прогнози, які легко було спростувати, як це зрештою і сталося. Сьогодні стаціонарна модель Хойла не використовується в серйозній науці як реальна модель Всесвіту. Її місце посіла стандартна космологічна модель, яка базується на Великому Вибуху, розширенні простору, інфляційній теорії, темній матерії і темній енергії. Проте стаціонарна модель залишилась в науковій історії як приклад сміливої альтернативної гіпотези. Вона показала, що наука завжди має бути відкритою до різних пояснень і що навіть гіпотези, які зрештою виявляються хибними, можуть допомогти рухати знання вперед. Стаціонарна модель Фреда Хойла, попри її занепад і науковій спільності,
залишається важливим інтелектуальним явищем. Чому? Тому що вона порушує глибокі метафізичні питання, що означає існування, чи має Всесвіт початок, чи залежить буття світу від чогось, чи є самодостатність і чи має місце в такій картині Бог. Наука відповідає на як працює світ, як розширюється простір, як виникають зірки. Але метафізика, це галузь філософії, ставить інше запитання. Чому взагалі є щось, а не ніщо? І ось тут стаціонарна модель, незалежно від її фізичної правильності, дає привід для глибоких роздумів. Стаціонарна модель – це не просто наукова гіпотеза, це ще й онтологічна позиція. Всесвіт вічний, не має початку, не потребує створення, він просто є. Це дуже давня філософська ідея. Ще Арістотель вважав, що світ вічний, а Бог не творець, а форма чистої дії, що рухає світ, не створюючи його. Цей погляд відрізняється від біблійної картини, де світ створений з нічого, екс нігіло, актом волі Бога. І саме тут виникає філософське напруження, чи можливе буття без початку. І якщо так, чи воно все одно потребує пояснення. Деякі метафізики, наприклад, Готфрід Лейбніц, вважали, що навіть якщо світ вічний, ми все одно маємо запитати, чому він існує замість того, щоб не існувати. І відповіддю може бути лише щось, що саме існує з необхідності, тобто Бог. Фізики-натуралісти іноді кажуть, Всесвіт – це все, що є, він не потребує причини, це точка зору, яку деякі називають метафізичним натуралізмом. Вона стверджує, що буття не потребує пояснення поза собою. Як хімічні елементи не потребують мети, так і Всесвіт просто є. Але тут з'являється кілька проблем. Якщо Всесвіт вічний, чому саме цей тип буття, чому не інший? Якщо він існує з необхідності, то чому ми не називаємо цю необхідність Богом? Якщо він існує випадково, то звідки взялась можливість випадковості без простору і часу? Філософи, такі як Річард Свінберн, Вільям Лейн Крейт, або навіть агностики, як Том Наген, вказують, що сама здатність світу бути зрозумілим – це диво, і що в ньому може бути ознака розумної першооснови. У класичній теїстичній традиції Бог – не частина фізичної системи. Він не там, як чорна діра або електрон. Бог понад простором і часом, бо саме він їх створив або підтримує. І тому він не конкурує з космологіями, а вміщує їх у себе. Таке розуміння є і в християнстві, і в ісламі, і навіть у деяких філософських інтерпретаціях. Якщо Бог – джерело буття, то він не залежить від часу, він не зобов'язаний починати Всесвіт, він може підтримувати вічний світ без початку. Таким чином, вічність світу не суперечність ідеї Бога, а просто змінює його роль з першої причини в часі на вічну основу буття. Деякі теологи і містики говорили про концепцію вічного творіння. Наприклад, майстер Екгарт, середньовічний християнський містик, вважав, що Бог творить світ зараз, постійно і вічно. Для нього акт творення – це не одноразова подія, а безперервне з'явлення світу з Бога. Це добре узгоджується із стаціонарною моделлю. Всесвіт може існувати вічно, але ця вічність не автономна, а вкорінена в Бозі. Світ є, бо Бог хоче, щоб він був, і це бажання не має початку і не має кінця. Сучасні богослови, такі як Пол Тілліх, вживали вираз «Бог як ґрунт буття». Він не причина події, він сама можливість існування. І саме тому, незалежно від того, починається Всесвіт чи ні, він існує в Бозі, як річ у причетності до абсолютного. Стаціонарна модель, хоч і втратила наукову підтримку, залишила по собі глибоке духовне питання. Чи можемо ми осмислити світ як щось не створене, але все одно священне? У певному сенсі вона нагадує східні уявлення про Дао у даїзмі або Дгарму у буддизмі. Світ – це потік, який не починався і не закінчується, але в якому можна побачити мудрість, ритм, порядок. І ця мудрість не має форми, але вона реальна. Для людей віри це може бути викликом, але і можливістю. Якщо Бог не вимагає початку, то, можливо, його можна шукати не в початковій події, а в структурі буття, у змісті існування, у внутрішньому досвіді. Стаціонарна модель показала ще одну важливу річ. Наука і метафізика не суперечать одна одній, а ставлять різні питання. Наука запитує, як це відбувається,
метафізика, чому це можливо, а релігія, для чого це існує. У цьому сенсі навіть хибна фізична модель може стимулювати глибокі роздуми. Так сталося з моделлю Хойла. Вона програла в лабораторії, але перемогла у філософській глибині. Модель стаціонарного всесвіту Фреда Хойла, попри свою втрату наукової підтримки, не зникла з філософських і богословських обговорень. Навпаки, її спадок живе далі як приклад того, як космологія змушує людство думати не тільки про матерію і простір, але й про буття і сенс Бога. Ця модель кинула виклик загальноприйнятому уявленню про Всесвіт. І з початком у часі вона запропонувала альтернативу, в якій світ вічний, самопідтримуваний, без моменту творення. І тим самим вона змусила і науковців, і теологів замислитись, чи є місце Богові у вічному світі. Якщо є, то яке саме? Сучасна наука не підтримує стаціонарну модель. Відкриття мікрохвильового фону, спостереження за далекими галактиками, розподіл хімічних елементів у Всесвіті – всі ці дані підтверджують модель Великого Вибуху. Тобто, з точки зору фізики, стаціонарний Всесвіт не відповідає спостереженням. Вчені не сприймають цю модель як робочу гіпотезу, але це не робить її зайвою, адже навіть неправильні моделі можуть бути корисними. Вони змушують мислити ширше, формулювати нові запитання і розкривати межі знання. Модель Хойла змусила переглянути уявлення про роль Бога у Всесвіті. Якщо світ вічний, то чи є потреба у Творцеві? І відповідь залежить не лише від фізики, а від глибшого метафізичного розуміння. Традиційне уявлення «Бог – це той, хто колись створив світ». У такій моделі він діє в певний момент часу, а потім відходить або підтримує світ. Але стаціонарна модель підштовхує до іншого бачення. Бог як постійна основа буття. Він не лише починає, а й утримує, живить, надихає. Навіть якщо Всесвіт не мав початку, його існування може бути неможливим без постійного, присутного джерела. У наш час теорія Великого Вибуху є основною в науці, але питання Бога, сенсу і буття залишаються відкритими. Фізика не відповідає на питання, чому закони природи саме такі, чому Всесвіт придатний для життя і чому взагалі є щось. Модель Хойла, навіть як філософська гіпотеза, нагадує нам, що наука не виключає віру, а ставить нові виклики для мислення. Вона змушує замислитись, якщо Всесвіт вічний, що це означає для нашого розуміння Творця? А якщо почався, то що було до того? І в обох випадках, що означає наша присутність у цьому дивовижному космосі?